Головна боротьба з корупцією – це чесні, справедливі вибори, щоб не купували за мільйони доларів депутатські мандати, а потім займатися корупцією. Нам треба чесні, прозорі, справедливі вибори. При чесних виборах будь-яка людина може, талановита людина, в якої немає сьогодні грошей, немає блата, вона не може нічого добитися. При чесних виборах молоді, розумні, талановиті хлопці, дівчата доб'ються, зможуть стати депутатами, зможуть прийти до парламенту, зможуть реалізувати свої програми. Коли в них будуть рівні правила, чесні умови, справедливі вибори. А сьогодні, коли он Верховний суд визнає, що вибори на Франківщині сфальсифіковані, про що говорить? Рішення Верховного суду – це кілок у владу, восиновий кілок у владу, тому що рішенням Верховного суду визнано, що влада сфальсифікувала вибори. Сфальсифікували ні гірше, ніж при Януковичу це робили. Як може влада фальсифікувати вибори? Де можливість для людей обратися, коли ці вибори виграють не чесний і справедливий кандидат, а той, у кого мішок грошей? Олег Валерійович, чи той, у кого багато ресурс? Запитань від глядачів. Чесні і справедливі. Треба встигнути. Чесні і справедливі вибори – це відповідь на всі питання глядачів. Якщо в Україні не буде чесних, справедливих, прозорих, некуплених, не сфальшованих виборів, то в цій країні не буде чесної економіки, у цій країні буде бідність, у цій країні буде безробіття. І в цій країні буде бардак і анархія. Тому ключ до всього, до чесної економіки, до чесної політики, до реальної боротьби з корупцією. Ключ до всього – це чесні, справедливі, прозорі вибори. І за це Радикальна партія виступає.